Молода, амбітна прилучанка Ірина Кістерна спробувала себе у підприємницькій діяльності. Відтепер білизну від родини Кістернів замовляють відомі українські бренди. Сьогодні пані Ірина розвиває місцеве підприємництво. Про виїзд за кордон навіть не думає. Патріотично налаштовані і віримо в те, що в Україні є перспективи на майбутнє. Ірина Кожукало, викладач Центру творчості дітей та юнацтва, вміло поєднала організаторські здібності з телевізійним контентом. Креативний, творчий, завжди усміхнений педагог вчить дітей азам журналістики. Я себе шукала, дуже довго шукала, і нарешті знайшла те, де я можу поєднати цю журналістику із цими дітьми. І наскільки зараз я розумію, що ось це моє, от я знайшла саме те і в тому напрямку, якому я дуже довго шукала. Студентка педагогічного коледжу Наталія Бобошко ще тільки мріє стати професійним журналістом і підняти журналістику України на найвищий щабель. Планую розвивати журналістську справу в Україні, тому що хочеться, щоб наша країна була також досить гарною в цьому плані, щоб мала гарних спеціалістів. За такими, як Ірина Кістерна, Ірина Кожукало, Наталія Бобошко – майбутнє України. Молодь нашої держави – потужний двигун нації, авангард прилуцької громади. Саме молоде покоління пише новітню історію країни і в будь-яку епоху було і залишається гідними правонаступниками свободи і незалежності України. Сьогодні хотілося б у цій залі згадати імена студентів, які творили революцію на граніті. Хотілося б згадати студентів, які вийшли проти злочинного режиму Віктора Януковича. Хотілося б згадати і ту молодь, яка однією із перших пішла відвоювати нашу суверенітет і національну цілісність на сході держави. Звичайно ж, ми низько вклоняємося всім цим молодим людям. Вони для нас є орієнтиром вірності і служінню державі. Передень Дня молоді, краща молодь Прилуки, представники усіх професій, педагоги, медики, правоохоронці, рятівники, нафтовики, студенти отримували вітання від керівництва міста. Тетяна Шкуренко, заступник міського голови, зазначила, це свято творчості і натхнення, енергії і запалу, пізнання і самоствердження, любові і романтики. Молодість – це не тільки найкращий період життя, це особливий стан душі. Не бійтеся бути собою. Ви є той оригінал, якого ніхто не перевершить. Відгоньте від себе будь-які страхи. Нехай ніколи ніякий страх не стане на заваді реалізації ваших найсміливіших планів, ваших найсміливіших мрій. І те, що здається вам сьогодні, можливо, найтаке амбітніше і найнездійсненніше, вже завтра стане вашою реальністю. Будьте щасливі, нехай везіння, удача і Боже благословіння завжди будуть на вашому боці. Посадовець відзначила кращих представників молодого покоління Прилук у 5 номінаціях: гідність і честь, нова генерація, відданість професії, новий вимір та яскравий талант. 18 кращим з кращих представникам молодого покоління Прилук були вручені подяки міського голови та цінні подарунки.